В Миколаєві з осені спортсмени-любителі відновили тренування з бадмінтону. На базі університету кораблебудування до початку повномасштабної війни в місті тренувалося до 1000 гравців різних вікових категорій. Серед них приблизно 100 професійних спортсменів, розповів президент Федерації бадмінтону Миколаївської області Андрій Кротов. Лет уже 45, вот так вот я занимаюсь вот этим бадминтоном. Ну, хожу на тренировки, как когда, в основном 3 раза в неделю. Вот. Участвуем в соревнованиях, тут у меня еще коллега моего возраста приблизительно. Вот мы участвуем, там, как говорится, на уровне чемпионата Украины для ветеранов. Наверное, с десяток какой-то есть, в общем-то. Ну, такие призовые места, там, 2-е, 3-е места, потому что среди ветеранов есть же профессионалы, которые профессионально тренировались. Мы планировали уже проводить змагання европейского уровня в нашем месте и в нашем зале. Но, на жаль, 24 лютого так сталося, что все планы поки что рухнули в нашому місті. Зараз хлопці та дівчата, вони тренуються у Литві, хто в Данії. Зараз там, хто в нас знаходиться, вони чемпіони Литви, чемпіони Латвії, чемпіони Естонії. За час війни, в час війни чемпіонати України не проводились, ні в якому місті. Дуже гарно наші У-17 зіграли, були представлені, там були нагороди. Наша університетська команда зайняла 2-е місце на всеєвропейських студентських іграх. Дівчата теж зайняли 2-е місце у жіночій парі. Ну, хочу побажати в наступному році тільки одного – нашої перемоги, і щоб ми перемогли, і Україна, і слава Україні!